Я вперше хочу повідомити, що немає жодного правила Парламентської асамблеї Ради Європи, яке би забороняло використання символіки, в тому числі національної символіки. Ще раз, жодного. Тобто я нічого не порушив. Більше того, буквально за день до цих дебатів були дебати, де вірменські колеги демонстрували фотографії вбитих вірменських солдат під час Карабахської війни. І ніхто абсолютно їх не зупиняв. Абсолютно. Спочатку головуючому не сподобалось моє питання Ангелі Меркель. Це було за півгодини до цього інциденту. Я спитав пані Меркель, чи є Путін вбивцею. І попросив відповісти так чи ні. Я вважаю, що це абсолютно правильне, логічне запитання. До речі, президент США вже на це відповів. Але головуючому це питання не сподобалося. Потім йому вже не сподобався наш прапор. І він взагалі, значить, вимкнув мені там мікрофон. До речі, там десь теж кажуть, що начебто хтось мене там виводив. Це неправда, я після того виступав. Але в будь-якому випадку, це точно, що подвійні стандарти. Тобто одним можна, іншим не можна. Російські делегати включаються онлайн під двоглавим орлом. Ніхто їх не зупиняє, не перериває, не виключає. І я бачу в цьому упередженість, безумовно. Софія Федина, а як ви гадаєте, чому реакція від головуючого була саме така? З чим це пов'язано? Для початку ми мусимо згадати, що у цього конкретного політика у нього досить такі промосковські погляди. Угу. Що більше він буде спостерігачем на майбутніх виборах на Московській Федерації. І, на жаль, ми маємо ситуацію, коли через розрізнену позицію влади України було втрачено момент, коли ми могли відстояти відсутність Московської Федерації у Раді Європи. Ми знаємо, що там є, на жаль, дуже серйозна тенденція до відновлення позицій Московської Федерації. Вона активно фінансує Раду Європи, шантажує їх якраз фінансовим фактором. Але, на жаль, ми там маємо і прикормлених політиків, які представляють окремі країни, які просто відкрито лобіюють інтереси Московської Федерації. Що мене вбило найбільше, спостерігаючи за цією ситуацією, яка склалася зараз на засіданні ПАРЄ, це те, що не було єдиної сильної позиції української делегації у відстоюванні тих питань, які порушив Олексій Гончаренко. І коли моя колега Ірина Геращенко написала пост на підтримку Олексія і сказала, що вся делегація мала би одноголосно скандувати ці всі проблеми, голова комітету з зовнішньої політики спромігся лише запитати, так Гончаренко вибачився чи ні? За що вибачитись? За те, що Гончаренко, захищаючи зараз інтерес України, захищає усю Європу від відкритої московської агресії? Вибачайте, але це тоді маразм. Відновили ми зв'язок з паном Гончаренком. Отже, ми почули і від вас, і частково від вас, і, можливо, напряму від Софії Федини, що зараз у ПАРЄ відбуваються процеси далеко не україноцентричні, і росіяни чим далі, тим дужче нарощують вплив. До речі, якщо я би вам ще одну ілюстрацію дав, це безумовно обурливий випадок, я хотів завершити, що вони ж не на цьому не зупинилися. На мене пан Толстой, негідник, голова російської делегації, українофоб, антисеміт, просто клімань, як діставить, як кажуть. І ця людина на мене написала скаргу, що я, значить, порушник, я його ображаю, Путіна ображаю, і так далі, і так далі. І все це об'єднали з питанням Меркель, що Путін вбивця, з нашим прапором, і що я, значить, там не підкорився начебто президенту. І все це вони розглядають в регламентному комітеті, намагаючись взагалі мені ще якесь покарання дати. Безумовно, я буду захищатися, я обурений абсолютно тим, що відбувається, але це є дуже показово. Справа взагалі не в мені. Справа в тому, що через мене хочуть покарати в цілому Україну за те, що ми незручні. Ми замість того, щоб дати їм можливість примружитись і зробити вигляд, що ніякої війни немає, можна з Росією вести business as usual, ми намагаємось вказати, і я казав про те, що українські військові там захищають не тільки українську незалежність. Це, до речі, прапор з Донбасу, прострелений російськими кулями, які мені передали наші бійці, попросили його показати в Раді Європи. А вони захищають і свободу всієї Європи. І це є надзвичайно важливо, від цього відступати ми не можемо. Просто не маємо, вибачте, жодного права. І
один випадок, я буквально коротко. Сьогодні були, сесія сьогодні завершилась, були дебати по Олексію Навальному і його справі. Справа не в Навальному. Справа в тому, що ця історія демонструє, чим є путінський режим і хто є Путін. Вбивця, кат-кат-кат, ну просто ну все, що тільки можна сказати. І я подавав дві правки. Перша правка, доповідь починалась дивними словами, що Олексій Навальний проходив реабілітацію в Німеччині після серйозної хвороби, уявіть собі, після серйозної хвороби. Ну, і друге, ну, і звичайно, я подав правку, що не хвороби, а отруєння, а якщо отруєння, то ми маємо включити в текст доповіді заклик до російської влади провести і вимогу до російської влади провести розслідування отруєння, бо людину отруїли. Перша моя правка була підтримана. Ну, тут важко щось сказати, да? Ну, це не хвороба. Але другу правку, я домігся того, що її підтримав комітет, тоді на асамблеї французькі делегати подали правку, щоб це прибрати. І врешті-решт це прибрали. Тобто тепер є взагалі якась парадоксальна ситуація. Була прийнята доповідь, там є вимога негайно звільнити Навального, але там написано, що людину отруїли, а вимоги це розслідувати немає. Ну, якби отруїли і отруїли. Ну, так бути не може. І я думаю, що дуже неправильним шляхом йдуть багато наших колег. Цей шлях нікуди. Російські гроші, звичайно, може комусь не пахнуть, але насправді вони пахнуть. Пахнуть кров'ю і смертю. Ось це ми, українці, це знаємо. Знаєте, от теперішнє ПАРЄ, засідання ПАРЄ, в чому особливе? В тому, що ми знову обговорюємо наслідки самої ситуації. Але на рівні ПАРЄ організації Ради Європи, яка створювалась задля захисту прав і свобод, ми взагалі, по суті, не говоримо, що Московська Федерація, яка тріумфально повертається в Раду Європи, є основним порушником прав і свобод людини. Не тільки в Україні, але в усьому цивілізованому світі. І коли вони, от знову ж таки, бояться розслідувати ситуацію, це означає, що ПАРЄ, Ради Європи, як організації, не існує. І найстаріша політична організація Європи, по суті, сьогодні вигороджує московську агресію. З'явився Олексій Гончаренко, завершуючи з вами розмову. Пане Олексій, от ми не раз і від вас такі натяки чуємо, і в нашій студії це не раз вже обговорювали сьогодні, що можливо те, що Росія зараз відводить війська від кордонів з Україною, є наслідком певного консенсусу, який досяг президент Російської Федерації з деякими європейськими силами, зокрема і щодо будівництва Північного потоку і того, що до нього дзвонить президент Байден, і він знову є в процесі міжнародної політики, от саме тому і відводять, тому що завдяки тиску на Україну, їм, росіянам, вдалося дещо легалізуватися. Як ви вважаєте? Це, я впевнений, що головним завданням Путіна було викликати Байдена на розмову. На розмову вдвох, як дві сверхдержави, які мають сісти і поділити світ. Це його бажання, це його ідея фікс. Він 20 років намагається з різними президентами США це втілити в життя. І тому йому було потрібно, і він сам не міг дзвонити Байдену після слів того, що він вбивця. Ну це б зовсім якось було не по-пацанськи. І тому він, значить, таким чином намагався тиснути і домігся в цьому сенсі свого. Але я думаю, що він буде глибоко розчарований цією зустрічю. Я бачу, що Джозеф Байден не тільки на словах, але й на ділі. Комітет Сенату збільшив військову допомогу Україні, робить кроки нереально серйозні. Я думаю, що цей саміт, який відбудеться влітку, я думаю, чи в Гельсінки, чи у Відні, насправді він завершиться нічим. Тому Україні треба бути дуже пильною. Зараз до цього саміту ми точно маємо паузу, але цю паузу треба використати, щоб відбудовувати власне військо, щоб рухатись до НАТО, щоб отримати статус основного союзника США поза НАТО. Це всі ті речі, які ми абсолютно здатні зробити. Бо дійсно, сьогодні в нас, знаєте, як кажуть, братерський народ. І сьогодні братерський народ – це американський народ. Тому що це той народ, який сьогодні нам допомагає, тому нам треба обов'язково посилити своє союзництво з ними і підготуватися. Нічого не завершилось. В найближчі тижні агресії не буде, я в цьому впевнений. Але що буде в найближчі місяці і роки, це багато і більшою мірою залежить від нас з вами. Якщо ми будемо сильні і готові, то ніхто до нас не полізе. Василь Мокан, «Слуга народу».
По-перше, хочу подякувати всій нашій делегації і вам, зокрема, за те, що відстоюєте інтереси нашої держави. І дякую. Я всім колегам дякую. Уточнити такий момент якраз з цього приводу. Колега Софія Федина сказала у своєму виступі, що після цього інциденту начебто не було єдності у нашій делегації. Наскільки я поінформований, українська делегація, за виключенням тільки представників ОПЗЖ, від них не дивно, але всі інші члени української делегації, більшість з яких складає і представники депутати «Слуги народу», це чітко проукраїнський інтерес, і у вас досить хороша і процес підготовки до цих сесій. Ви обговорюєте, ви готуєте спільне рішення, і, власне, єдність позиції в самій парі є. От, будь ласка, прокоментуйте, чи є така єдність, чи якщо ні, то, будь ласка, спростуйте ці слова. Я тільки уточню, що йдеться про захист Олексія і ретрансляція його меседжів, підтримку його. Мені про це йшлося. Дякую, пані Софія, дякую, пан Василь. Дивіться, я вважаю, ви знаєте, моє ставлення до пана Зеленського, я, як і вся наша фракція, в принциповій опозиції до нього, але коли ми виїжджаємо за кордон, це не місце вияснення міжпартійних стосунків, це місце захисту інтересів України. Дійсно, в нас є представник один був з нами, п'ятої колони. Ну, п'ята колона, то і є п'ята колона. А всі інші колеги, я дякую їм за підтримку. Може, моїм колегам, і це правда, їм десь не вистачає досвіду, тому що для них це тільки третя сесія, там ковід був, нові, але бажання боротися за Україну в них є. І тому я впевнений, що ми маємо бути єдиною делегацією, бо інакше в нас взагалі жодних шансів немає. Якщо ми ще будемо в розбраті один з одним, то тоді від нас не залишиться там каменя на камені за кордоном, це точно. Тому тільки в єдності сила. І всім політичним силам, ну, звичайно, крім ОПЗЖ, я їхнім представникам хочу подякувати за позицію і спільну боротьбу. І все інше ми можемо вияснити в загальних якихось там спілкуваннях, кулуарних. Але ще раз, ми маємо бути єдиним кулаком.